Продовжуємо наш ранковий ефір і просто зараз вітайте у нашій студії мотиваційного тренера, засновника вчення «Геніалізм» Миколу Латанського та авторку програми «Дружина генія» Тетяну Латанську. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас у студії. Перш за все, вітаємо на Волині, безпосередньо у Луцьку. Розкажіть трішки, з яким візитом завітали на Волинь? Скільки ви вже днів тут? Ну, треба сказати, що так вийшло, що в минулому році ми двічі проводили заходи у Луцьку. Саме у Луцьку вийшло, в минулому році ми об'їхали 101 українське місто з тренінгом, з експрес-курсом «Прорив до успіху». А в Луцьку ми були двічі. І у нас тут, відповідно, з перший раз прийшло 250 осіб, потім ще 300 прийшло. І... майже 400. Да? Так, майже 400. І у нас створилось багато друзів у Луцьку. І коли наші друзі, і Олександр Олексієвич знала, що ми їдемо з Карпат через Львів, у Львові у нас був захід, потім ми зупиняємось на Оволинську і маршрут так пролягає, що треба їхати через Луцьк, то вона сказала, ну якщо зараз на карантині люди не можуть зібратися на захід, то давайте ми зробимо так, щоб ви прийшли на телебачення і волинчани почули те, що чому ви навчаєте, хоча б через екран телевізора. Хоча б трішечки. Я думаю, що саме час розібратися взагалі із тим, що ми сьогодні вже озвучили, засновник вчення «Геніалізм». Так. Що це? Це означає, що я виходжу з того, вже багато років цьому навчаю, що я вірю в те, що кожна людина народжується генієм. Проблема лише в тому, що з цією геніальністю людина зробить в подальшому. І з нашими спостереженнями діти десь до віку 3-5 років абсолютно геніальні. У віці 7-8 років ця геніальність поступово втрачається. Чому? Тому що суспільство починає давити і пробувати з унікальної людини зробити стандартну і запхати її в рамки суспільних норм. І що тоді... робити, щоб цього не було? Ну, для цього треба як мінімум собі нагадувати весь час, навіть якщо нам уже 30, 40, 80 років, що я народився унікальним, геніальним, і я буду щасливим лише тоді, коли я перестану повторювати за іншими, а почну дивитися всередину себе, розуміючи, що я маю цьому світу дати. У своєму житті, коли ви переступили цей рубіж, відмовилися і почали робити не так, як інші, і відповідно досягли результату, якого маєте сьогодні? Можливо, ще тоді, коли мені було 20 років, і я з другом, якому було 19 років, $65 на двох, ми поїхали нелегально у Європу. І об'їхали в результаті 11... Треба зробити уточнення, це були 90-ті роки. Так, 93-й рік. Я перетнув 11 кордонів нелегально, півроку жив в лагерях для біженців в Голландії, півроку в лагерях для біженців в Німеччині. І я не бачив прикладів цьому ніде, просто я відчув, я хочу щось таке. Насправді я хотів легкого життя. Через рік я зрозумів, що легких шляхів не буває. Хочеш створити щось цінне зі власного життя, треба... пахати, пахати і пахати. Пані Тетяно, до вас питання. Ви авторка програми «Дружина генія». Як воно бути дружиною генія? Це бути цікаво. Тому що зазвичай з чого ми виходимо? Зараз дуже є багато програм по жіночності, по тому, як розкрити свою жіночність, як знайти чоловіка-мільйонера. Але зазвичай все це так влаштовано, що ми вписуємося в цих програмах тільки у роль одну – дружини. Але я вважаю, що можна бути дружиною генія, і це значить бути реалізованою жінкою в усіх сферах свого життя, і при цьому не робити розділ, що або я буду успішною в кар'єрі, або я буду успішною в стосунках, або я буду гарною мамою, або я буду гарним професіоналом. А можна це поєднувати, органічно розвиваючись, розкриваючи свою геніальність, і в стосунках також бути геніальною дружиною. Але... і тоді чоловік буде поруч розкриватися також як геній. І можна це робити не тільки фокусуючись виключно на стосунках, але фокусуватись настільки правильно, щоб розвиватися самі поруч також. Так, у вас, пане Миколо, є програма «7 тижнів геніальності» і, власне, новий експрес-тур. Що це таке? Трішки ось анонсуйте. Ну, як я казав, минулому році ми встановили два рекорди. Я не казав. Так, ми об'їхали минулому році 101 українське місто за 216 днів, тим самим встановивши два рекорди України. Але у вас є три національних рекорди. То ще був раніше, за 2012 рік, ми зробили найбільший захід, 796 осіб в одному залі з 26 країн світу. У нас був тренінг «Прорив до успіху». Минулому році ми встановили рекорд, об'їхавши 101 українське місто за 216 днів.
днів. Спочатку встановили рекорд 50 міст за 96, за 96 днів, ну менш ніж за 100. І 101. І це був тур, експрес-курс «Прорив до успіху». Перед карантином ми почали новий курс, новий експрес-тур, називається він «Уроки геніальності». Mm-hmm. І якраз все те, чому я навчаю на багатьох наших тренінгах, не лише в одній програмі «7 тижнів геніальності», у нас багато, у нас насправді всі тренінги, їх більше 10, які направлені абсолютно на розкриття внутрішньої унікальності людини. В общем, ми почали тур з уроками геніальності. Почався карантин. І ми встигли декілька міст відвідати, і в навчальних закладах виступити, і так, відкриті заходи. Зараз він перейшов в онлайн-формат більше, і ось телебачення. Але ось все ж, який результат? Скільки геніальних людей вдалося відкрити, допомогти розвинутися, допомогти досягнути успіху? Справді, що люди не лише прийшли, і ось встановили ми такий рекорд, а що вони от допомогло їм, адже всі ж йдуть з конкретною метою, всі хочуть чогось в цьому житті досягнути. У нас є клієнти, друзі в Дубай, вони самі з України, у них велика будівельна компанія в Україні, компанія величезна в Еміратах. І вони кажуть: «Микола, ми як до тебе прийшли в 2012 році на перший тренінг, так у нас драйв до сьогоднішнього дня». І вони зараз нещодавно пройшли програму «7 тижнів геніальності», бо сказали, ці декілька мільйонів доларів, які ми заробляємо на рік, вже став скляною стелею, ми хочемо виходити на нові рубежі. Коли у вас найближчий мотиваційний курс, будь ласка, по геніальності? Ви ще сьогодні, у нас буквально одна хвилинка залишається. Да, да. Що за книгу ви принесли до нашої студії? Вам на подарунок, це якраз книга, яка стала результатом попереднього туру, експрес-курсу. Ага. Після прочитання цієї книги я можу стати доларовою мільйонеркою. Якщо для вас треба. Це важливо. А взагалі, де наступний курс, треба дивитися у нас на інстаграмі. Латанський і Латанська. Микола Латанський, Тетяна Латанська. Підсумовуючи, ще скажіть, щоб досягнути успіху, ось така універсальна, коротка порада для усіх, з чого потрібно розпочати? Перший крок. Повірити в себе і зрозуміти, що я унікальна, геніальна, і мені не треба ні за ким нічого повторювати. Всередині мене вже є всі відповіді на всі питання. Що ж, ми дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нашої студії, і дякую, що справді розкриваєте все більше і більше геніїв у цьому світі.